За даними міського управління житлово-комунального господарства, за прибирання Тернополя доріг і тротуарів у зимовий період відповідає дві організації – «Авакспроф» і «Міськшляхрембуд». Власне, сьогодні ми приїхали на останнє, щоб подивитися, як підприємство готується до снігопадів та ожеледиці на дорогах міста. Матеріали для посипки закупили ще задовго до першого снігу. Зараз роботи на підприємстві у розпалі, просто тут готують протиожеледну суміш із солі та піску. З розрахунку 10% солі, 90% піску. Ще, напевно, будемо додати шлакові матеріали. І це вже готова суміш для посипки в зимовий період. Є 900 кубічних метрів готової суміші. А це ще запас піску. Також купили 8 вагонів солі, адже цього зимового сезону боротимуться із ожеледицею та снігом соляною ропою. Спеціально купили і обладнання, щоб робити таку суміш. Це установка, яка буде виробляти соляну ропу. Сюди засипається сіль, закачується вода, перемішується. Устаткування насосами подається оцей бак. І з цього баку вже буде йти безпосередньо в установку. Краще топиться сніг. Безпосередньо зразу, тому що нема домішок піску, менше бруду на дорогах. Єдиний нюанс – вона дієва до максимум 15 градусів морозу. Тоді й згодяться традиційні суміші із піском та шлаком. Окрім того, соляну рупу краще за все використовувати на нових дорогах, які не мають пошкоджень, продовжує Володимир Малко. Адже, потрапляючи у тріщини, сіль може руйнувати покриття. Варто зауважити, щоб використовувати рупу, на підприємстві закупили і додаткову техніку. Предназначені для того, щоб посипати чисто сіллю. І додатково з рупою. Вона оснащена баком на рупу. То, що ми зараз ставимо установку, сюди засипається сіль. Установка повністю з нержавіючої сталі, монтується на машину і в процесі монтування зараз кинемо так на машину. І буде оця нова технологія, власне, в чому полягає в нас для Тернополя, що буде йти посипка чистою сіллю з поливкою додатковою рупою одночасно. Що ж до іншої техніки, то, за словами Володимира Андрійовича, її цілком достатньо. Хоча вона не нова, втім, відремонтована і вся на ходу. Мають по 5 піскорозкидачів та погрузчиків, 8 щиток, один автогрейдер і допоміжні машини. Відповідає «Міськшляхрембуд» за Кутківці, Пронятин, Дружбу, вулицю Миколинецьку та частину об'їзної.